Із 42 депутатів на сесію прийшли 40. Депутати Оксана Піддубна і Ярослав Каюк не з'явилися з поважних причин, пояснив голова міської ТВК Віталій Швед. Першу сесію Хмельницької міської ради 8-го скликання оголошую. Хвилиною мовчання депутати вшанували загиблих за Україну. Перше пленарне засідання першої сесії депутатів Хмельницької міської ради 8-го скликання було організаційним. Депутати вислухали голову міської ТВК Віталія Шведа про підсумки місцевих виборів та виборів міського голови. За його словами, відтепер 42 депутати та міський голова працюють офіційно. Олександр Симчишин складає присягу на вірне служіння народові. Я, Симчишин Олександр Сергійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України. Віталій Швед вручає голові нагрудний знак із символ влади – гетьманську булаву. Голову вітають представники Духовної ради Хмельницького. Нехай розквітне всяким добробутом і праведністю це місто. Віталій Швед оголошує, які політичні сили представлятимуть депутати 8-го скликання в міській раді. З його слів, це по 4 від 4 політсил – «Слуга народу», «За майбутнє», «Батьківщина» і «Європейська солідарність». Найбільша від партії команда Симчишина. Хмельницька обласна регіональна партійна організація політичної партії команди Симчишина. 26 депутатів. Цим результатом не можна бути задоволеним, це воля хмельничан. Вони обрали тих 42, яких вважали за потрібне. Всі ці 42 отримали великий кредит довіри і мають пахати, не покладаючи рук, щоб не розчарувати тих людей, які за них голосували. Депутатка Інна Ящук, яка, нагадаю, балотувалася на міського голову, розповіла, працюватиме не в опозиції до обраного більшістю голосів голови. Абсолютно ні. Я за нормальну співпрацю, за реальні проєкти і реальні дії, незалежно від того, хто представляє які команди. Депутатам вручили тимчасові посвідки та перейшли до ухвалення рішень порядку денного. Звільнили секретаря міської ради Михайла Кривока та проголосували за 4 проєкти рішень. Без жодного проти чи утримався. Це добрий початок, це дуже символічно. У нас є монобільшість, вже модне слово, нині є депутати із попереднього скликання, тобто вони знають, як працювали попереднє скликання, де не було насправді ні опозиції, ні коаліції, а була конструктивна робота. На наступному тижні відбудеться друге засідання сесії, сказав міський голова. Почати безпосередньо вже роботу, тому що грудень, він доволі таки насичений місяць, вже це скликання безпосередньо буде вносити зміни до бюджету на 2020 рік, буде розглядати бюджет на 2021 рік, який ми плануємо посередині грудня обов'язково розглянути і ухвалити. З його слів, до понеділка депутати мають визначитися, в яких постійних комісіях хочуть працювати. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельницький.